Привіт, Україна! Сьогодні у нас відосик буде про нашу дискову борону. Трошки ми її підремонтуємо, замінимо деякі запчастини, в частності це робочі диски. Зараз трішки історії. БДТ – це так звана оригінальна назва, оригінальна БДН 2 і 4 у нас давно. Па, скільки? Скільки років вже? Ну це ще... Так... Наверно, 4, а то й 15, може. Юмеза мені декілька років вже робили, так? Да? Ну, коротше, років з 14-15 вона у нас взагалі. Років 5, наверно, поробили, а потім зробили прицепну, так, да, наверно? Ну, це треба дивитися відос, в якому году там ми робили. 14 чи 15 там ти зробив. Чи в 14 чи в 15. А, ну, 5 років, 5-6 років, так, да, вона? 5-6 років вона у нас вже в напівпричіпному, якби такому стані, яке ми робили самі. Ну, відос є на каналі. Посилання, я думаю, я заставлю, знайду, кому буде цікаво подивитися, якщо буде цікаво. Значить, в чому прикол? Прикол в тому, що виходить, ми вже робили тут деякі маніпуляції давненько з нею в плані перестановки батарей місцями. Тобто у нас завод, отож вона була навісна, потім там причіпна, ми нею працювали. І коли вже стало видно, що передня батарея зношується швидше за задню, ми переставили їх місцями, тобто передню назад, задню наперед, і працювали ще оці роки. На сьогоднішній день знос є і на передній батареї, і на задній взагалі все плачевно. Вони скоро стануть круглими вже. Вони поганенько вже... Працюють. Па, так, не можна цепляти? Ні. Треба, ну, якщо що, лучше ниже, тоді якось по кругу обкрутить, поняв? На удавку, не можна так цепляти. Ну, може. Яка там сила, вона ж теж вес має. Ну, коротше, не можна. Що по дискам? Ось о. Попереднім ось такі ямочки, зараз покажу і нові. Ну, тут, по-моєму, 63 см зараз діаметр по зубам. А там чи 62, чи 61. Ну, взагалі, коротше, капець. І виїдати вже почало так криво, сікась, накась. Ну, коротше, розберемо, покажу докладніше. Замовили ми нові диски, купили. Теж на 10 вирізів. Є, зараз мода пішла навіть на 8 оцих, ну, вирізів під зуби. Ну, ми, якби, вважаємо, не знаю, може праві, може не праві, але там на 8 вирізів там зуби в півтора рази більші, ширші. І нам здається, що вони, ну, може б, гірше в землю залазили. Ну, це таке, теорія. Тобто, вирішили ставити такі, які й були. Ось вони, 650, напівсфера, якщо я не помиляюся, форма у них же ж. На 10 вирізів, все про все. Коротше, вийшли вони отут, вдома вже на місці, 833 гривні. Ну, тобто, замовляли з Дніпра. 700 гривень, плюс доставка нової пошти, плюс там, що самі поїхали, забрали. Получилось, вони отут в кучі, що лежать, 833 гривна один. Є і дорожчі ціни, є і по 1500. Візуально, в принципі, непогані. Як будуть працювати, побачимо далі. Так, що ще хотів сказати. Батареї. Будемо міняти місцями знову, тобто зараз піднімаємо раму. От, совуємо її в сторону, міняємо батареї, цю назад піде. А передню наберемо новими дисками. Чому? Тому що передня получає найбільший знос, найбільше навантаження, тому хай гризуть нові диски, щоб гризли добре, якби що осінню там кукурузиня, ну ще й на наступні роки, якби що все було нормально. По підшипниках у нас не наче все нормально, в принципі. Пане, сюди, ти ж бачиш, як? Щоб ж держалося. По підшипникам все більш нормально, не наче. Ну, опять же, подивимося, зараз як знімемо, воно все покаже. Якщо буде якась сумнів, то будемо міняти. Ну, крючки, Бог його знав, вони та ета, ну так, вроді би, не зя, що то цепляв. Ні, як ти ото цепляв, не наче, як не зя так цепляти. Ай, з цими релюхами. Надо кун цепляти. Кун надо цепляти. Та ну, що ти. Та фаза ж, ну нема ж кому реле поміняти. Ну, треба ще ж подивитися, яке я купив. Ну, так. Да. А потім вже міняти. Та давай на камеру вже, йолки зелені, піднімай, блін. Не хоче.
Пробило. Хорош. Що, поворачуємо так просто, да? Тут кіл 30. Кіл 30 дави. Да, да. Опускай. Так. От і все. Да. Це ж її теж повинна аж розвернути, виходить, так? Да? Цю поки не буде. А, все равно ж. Розворачує, щоб нам знати, як диски отак от. Хорош. Ну, розвернемо трохи назад, же ж, виходить. Так, раз, два, три, ще, п'ять, шесть. Тут... Я між підшипниками дивлюсь. Так, шесть штук этих. А, дисков вже ж. Чи п'ять. Ні, по 12 же ж в этом. По центру я. П'ять, шесть. І шесть оттуда. Я ще під підшипниками. П'ять, які. А, прогрів. Все. Ну, чуть-чуть назад же, чи як? І ту ж чуть-чуть назад, чи потім розберемося. Та потім під толкаємо. Ну, просто хватило шраму поставити. Це, знаєш що, ми ж тоді з Юрком просто там, этот, вони ж полуконус, ні, колечко не стало, помниш, типу підшипники і не стало, уплотняй, да. Воно просто може не підшипнику капець, ну, розбирати та прийдеться. І просто підставити, може, колечко вже стане, щоб піджати підшипник. Да. Тоді ж не стало, по-моєму, це на один чи на два, це ж не стали ці. А що ти робиш? А що? Ну, давай ж спочатку цю. Блін, все. Ну, потім вже подивимося, що там в підшипнику. А я попутав, бля, що це ж не ця батарея. Ну, оце ж воно тут все, чуть-чуть, все. Оце воно точно є. Ми ж там колечки в мішку лежать тоненькі. То не треба? Пока ні. А ну, давай попробуємо. На, попробуй без труби, зараз одіну тут эту. Вниз тобі. Давай чуть-чуть отак. Хай. Ні, чи давай, а чи давай придержу, може придержу. А ну. Пішов чи? Да, пішла. Нормально. По люфтах підшипника тут виходить, в чому прикол. Ну, чуть-чуть люфтить сам підшипник. А так от, разом зі втулкою на валу трошки воно ходить. Вал вже треба піднімати, так? Ну, давай. А, ти будеш піднімати? Ну, опусти його. Зачем ти його держиш постійно? Ні, так раз би сразу зняв. Ну, так я ще знімаю, ну тільки ж... Воно ж давай яма по центру, там, пальці. Бачиш? Ну, или ломик, или... А, что ж. Воно ж не хватит, воно не туда. Надо это тоді тобі, да? Что? Ну, під ломик подстав. Так, розібрали, зняли. Сковородки, пожалуйста, кому надо, пишіть. За символічну винагороду, якби. Там у нас щось, штук три диска, такі більш-менш нормальні, ми їх собі залишимо, а всі інші... Можете пекти. О! Ну стій! Мамаша! Кс-кс-кс! Ти ж ящерку бідну, блін. Лучше б мишей ловила. Так, а ну. Ну підніми цей диск новий зараз. Подивимося. Значить, ну, якість там все таке, не знаю, покаже, коротше, да. Як воно. Ну я думаю, що за 1500 один може теж з ім'ям стертися за 100 гектарів, якщо ці такі погані. Ну, на вал налізли, це вже хорошо. Все, хорош, хорош, давай втулку тепер. Ось, дивись цю сторону, ось ось ця сторона, ось воно, так воно виходить. Вон, більша оця, що зараз, вона на диск внутрішню сторону, як ми будемо збирати. Тут оце просто треба, мабуть, розсоєднити його.
і подивитися, бо там грязь, знаєш. Я це ж буде, чи не зажметься потім ще, чи ще щось. Ставлю. Фух, так. Ну тут по-любому у нас диск, а після диска, по-моєму, подшипник уже, ні? Да, ну ще один диск. Ну диск і подшипник уже, там ті розпорні. А що, ти хай? Та хоч один диск показати на камеру, що я приніс. Єсть. Будуть розказати, папу не бережеш. Да. Держишся, стоїш там. Так. А ну, подивіться. Сюди. А, тоже ця сама втулка, виходить, узенька, так. Да. Ну, це треба подивитися ж на цей подшипник ще. Ми ж хотіли, що там. Почисти там, не на? Ні, ні, тут. Та вроді пісні. Ні. А, ні, так. Ні, ні. А це ще треба подивитися я. А, отож, трошки ж болтається, може, да, не хватає. Так, подивимося зараз, що у нас тут болтається. Чи щось страшне, чи щось не дуже. Ну, по-моєму, от тут же система такі, вони, що конусні підшипники, і піджимаються вони цими кришками, і шайбочки там, проставочки стоять. І не пам'ятаю, які, але якісь ми лічили, і шайби не стали на місце. Та, мабуть, за цим, за капотом. І шайби не стали на місце, ми ставили без шайб, виходить. І трошки люфтик з'явився. Ну, зараз подивимося, одну сторону відкриємо, потім другу, побачимо, що воно. Ну, смазка є. Обойма, ну, осталось. Получається, тут же ж навіть місця немає. Це там, наверное, з тої сторони. Ні-ні, вони з двох сторон. Треба другу сторону відкривати. Так, значить, розібрали все. Виявилося, що одного кільця немає. Цього, що, ну, для установки зазорів. Вирізали з оцинковочки, ну, полукільце таке. Па, вон же ж кільце валяється. Ну, це на цю сторону вже ставиш, так? Ну, так. Отаке. Коротше, отаке одне стоїть, ну вдома не знайшли, щось непонятно, де воно ділося. Ну, коротше, як завжди, може десь в іншому місці валяється, ну та не суть важливо. Вирізали, я ж кажу, з оцинковочки, таке полукільце, воно товщини схожої, як і це. І зараз соберемо і побачимо, що вийде. Треба було шетати. Так, а з тої сторони воно. А, подожди, тут же ж, блядь, це обойма. Ні, підожди, обойма тут стоїть. А ну, переверни на ту сторону. І там обойма стоїть. Ну, на, нормально, влізе. Ну, влізе з цієї сторони. Да. Ну, та я ж дивлюсь, щось мені переклинило, що неправильно. Да. Не вдалася наша хімія з підставкою там того кілечка, тому що зажимає. От ми поставили, товщина така сама, і зажали два болта по діагоналі, і зажало підшипники, не крутилися, коротше. Тобто ми туди не будемо дивитися в той підшипник, ну, який там болтається, отой чи отой, ну, коротше, нема різниці. Ми туди теж, значить, лізти не будемо, нічого туди лізти, все нормально. Як уже вилізе щось сильніше, тоді будемо лізти, бо дарма тільки будемо розбирати батарею, і воно з'ясується, що там така сама причина, якби, і бог із ним, якби. Солідол не вилазить, шприцюється все нормально, там, отут ось всередині солідольчик був, все нормально. Тобто працюємо зараз, дозбираємо це все діло і будемо збирати назад раму ставити. Що, потягнеться? Ну, потягнеться, так. Ну, пофіг, давай зараз виставимо. Чи... Можна на длинні, так? Ні, чи на длинні, може тут раніше трошки просто. Ну, там придавити. А, ні, раніше воно переважено. Ну, давайте по центру. Та хвати тут. Зараз потягну просто воно сюди. Хай тягне, так. Да. Опа. Давай ще. Ще, піднімай, піднімай. Опа. Хорош. Хорош, навіть зараз будемо дивитися, що воно. Зараз може так трошки придавити, так? Да? О, воно. Та йдеш, так. Да. Щас. Тут просто ця втулка, щоб точно сіла. Щоб мозги не парили. Давай, давай, ще. Хорош. Зараз. Іди сюди, наверное. Чи ти де? А, ти ж держиш там, да? Все, ладно, та нічого, хай. Ну, та так щось. Чуть-чуть. Ну, може, підсяде зараз. Да? Ну, піджать.
Підіжму, наверное, не буду, не як якась. Ні, не шпонки, а кольцо оце. Шайбу. А, шайба ж тут снаружи ж була. Все. Тоді все нормально. Да, зараз. А внутрь я її не вставлю там. Я ж дивлю, що вона ще внутрь не встане. Зараз. Ну все, треба опускати. Опускати, підіжмемо, подивимося, що воно. Вставляти там ету на. Да. Ну, фуфіл якийсь виходить. Да, видать, щось десь торцює тут чи що. Та болтається ще. Не йде, так? Да, тут дає. Де, та то так і є, то ж вона трошки підробилась. Да, да, то нормально. Що, може, треба опустити його повністю і спробувати тюкнути? Ну, навірно. Та як, та він опущений, в принципі, і так можна. Да, він психує ще. Бідняга. А ну, легенько попробуй, що воно. А ну. Ні, бемку попробуй. Ну так, да, ну придержать, подивитися, що воно. Держ? Ні. Не йде? Ну так, да, це щось десь. Неправильно. Ілі, ну, наверное, шпонка тут оце, що я став, вона так поганенько щось ставала. А. Давай. А ще трошки, наверное, надо. Ну да, ну, под диски ж перескочить. Хорош. Так, стоп. Стоп. Тепер цей подшипники треба підвернути. Зараз, підожди. Так, це масленка ми вперед. Ну тут спереді, да, ти назад. Давай. Давай. Давай, давай. Давай. Что там провилкой? Да? Давай. Давай. Давай, давай, ще. Опа, ще. Чуть-чуть, оп, все, можна зацепляти. А, так там і заднє рядом щось буде, да? Ну да, передок уже. Ниже, наверное, надо. Ні. Если не хватает. Поган. Подорваний, подорваний. Так можна поміняти, на. Ну та вроді би ж як. Ні, ще треба трохи. От батарея. О, от так? Так. Да. Ну давай пробую опускати, бо в мене. Стой, в мене. Трохи зацепилось, ну, за сам починник. А отак зацеплено? А ну, припускай ще чуть. Опа! Що у тебе? Бо в мене чуть-чуть треба регулювати тут. Зацепиться чи ні? Ні, в мене виходить отак, угол треба. А ну, давай. Давай, давай. Все нормально. Да. Все, заскакуй, опускай ще. Все. Все. Та все, хай висить пока. Уберу, да, убирай эту тальку. Все, наш, так би мовити, ремонт, не ремонт, завершено. Залишилося тільки ж зараз, думаю, змащення провести, щоб вона на повній бойовій готовності стояла, якщо що там вчепив і поїхав. Ну, ясна справа, нові диски є нові диски, зразу відрізняється, зразу видно машину для вбивства бур'янів і всього іншого. Буде працювати, я думаю, непогано. В полі вже проведемо налаштування, бо я бачу, що задня у нас на мінімальному куту стоїть, а передня стояла на середньому. Ну, будемо бачити, коротше кажучи, від ґрунту, там, від решток, там, що до чого, це все вже підкоригує поле. Зараз спробую приблизно для масштабу показати диск старий в різниці з новим. Забув прикинути його, коли вони були на підлозі.
зроблю це зараз. Ну ось, я думаю, по висоті різницю бачите. Це приблизно по горизонту зараз повісив. Ну, майже 3 пальці, 2,5 пальці різниця. Ну, плюс-мінус там. Бачите різницю тут і там. Тобто самий час прийшов їх замінити. Ось так. Як і казав, кому треба, будь ласка, може хто там хоче, сковорідки. А ні, то підуть на металолом з часом. А там 4 штуки, 4 диска нормальних, ми собі їх залишимо про всяк випадок. Ну мало що там, може трісне. Хоча за всю історію стандартних дисків оцих, що йшла з БДТ-шкою, що йшли, жодного не тріснуло. Не зігнулося, не тріснуло, нічого. Ну, а тут будемо бачити, вже робота покаже. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, дивіться інші відео. До побачення.